Анни Логачової. У сірі осінні дні саме вони можуть зарядити теплом та позитивом. Бачили картини талановитої землячки і мої колеги. Ще з порогу бібліотеки помічаємо яскраві картини Тетяни Логачової. Вони пронизані життєвим оптимізмом, любов'ю до природи. Та й не дивно, адже робота будь-якого художника – це віддзеркалення його внутрішнього світу. А очі пані Тетяни так і світяться добром. Я дуже зачарована виставкою. Коли дивишся на роботи, вони такі світлі, позитивні. І коли дивитись на Таню, це теж дуже світла і позитивна людина. Я запитувала в друзів, вони сказали, так, подобається, Філарії теж подобається. Да, тобі подобається картина? Так, подобається. Це перша персональна виставка пані Тетяни у місті. У бібліотеці з її творчістю познайомилися на Котоманії. Тоді й запропонували подальшу співпрацю. Авторка картин працює маляром, тож творити красу для неї – звична справа. А от талант справжньої художниці вона розвинула зовсім нещодавно. Звичайно, ролик мені попався на глаза. Дуже понравилось. Ігор Сахаров розказував, як, з чого починати, куди йти. Було так грустно, це зимою той. И думаю, дай-ка я попробую. Я попробовала и очень увлеклась, в масло влюбилась. З тих пір полотно та мастіхін – вірні друзі Тетяни. Малює жінка переважно природу та натюрморти. Пробує себе і в абстрактному жанрі. Все, що красиве, вижу, ярке, да, вони немножко у мене банальненькі, наївненькі. Ну, наверное, це суть моя така. Мені це подобається. От гіле таке все. Ярке сонце люблю дуже рисувати. Я ще пробую. Нет такого от прям направлення, яке я собі вибрала, і я по ньому йду. Я везде, везде по чуть-чуть. Рідні із задоволенням підтримують художницю-початківця. Уже кожен близький Тетяни має вдома її картину. Мені подобається. Я рада, що вона таким займається, не те, що вона знайшла собі увлечення. З'явилися у живописиці і прихильники. Картини Тетяни Логачової прикрашають одну з кав'ярень міста. Люди із задоволенням купують її роботи. Хоча розказує нам про це авторка виставки досить скромно. Я дуже стесняюсь, я дуже поки ще не впевнена в собі. Я ж нігде не училась, хоча б ази якісь, я дуже хвилююся. Пані Тетяна живописом займається лише рік. Професіоналом себе і не називає, і не вважає. Але, наприклад, дивлячись лише на цей натюрморт, аж пити хочеться. Не вірите? Прийдіть, переконайтеся.